вітання в ефірі. Головний ЕТР з Олександром Шамотою. Ми, як завжди, говоримо про найважливіше, чим жила Полтава. Як ви бачите, сьогодні у нас незвичний формат. Ми у тролейбусі, який ще вчора виїхав з Луцька і вже за кілька годин буде у Полтаві. Тож, Олександре Сергійовичу, почнемо із транспортної теми. Ну, як бачимо, другий десяток уже прямує до Полтави. Чи все за графіком і коли він в повному складі буде в нашому місті? До кінця року всі тролейбуси будуть вже на своїх маршрутах. Ми першу десятку випустили 23 вересня на День міста. Це так би своєрідний подарунок містянам до Дня міста. І вже вони курсують, вже можна на них їздити. Я, до речі, сам минулого тижня спробував проїхатись декілька разів у цьому транспорті. Люди дуже задоволені. І дійсно це дуже великий крок уперед у вирішенні транспортної проблеми, тому що 40 нових тролейбусів – це фактично новий склад тролейбусного депо і повне оновлення того складу, який є, і додавання до того, що є, плюс, тобто ми отримаємо десь приблизно 70 одиниць техніки тролейбусної, яка їздитиме щодня на маршрутах. Скільки років не вирішувалася ця проблема локально, тобто частково, і скільки років цій проблемі глобально в Полтаві, транспортній? Ну, давайте будемо говорити про те, що за останні 8 років колишній міський голова Олександр Мамай не палив палець об палець, не вдарив для того, щоб вирішити цю проблему, тому що головне завдання було декомуналізувати цю сферу комунального господарства, і в цьому є проблема. Ми за 2 роки, нам вдалося зробити великий крок, 40 тролейбусів – це оновлення, я вже сказав, повністю тролейбусного парку. І друге, ми втричі збільшили кількість автобусів. Ми за останні 2 роки купили 20 нових автобусів, які не спромігся, чого не спромігся зробити колишній міський голова Олександр Мамай, але завдяки злагодженій роботі в міській раді нам вдалося придбати для містян новий транспорт. І ми вже його бачимо на віддалених маршрутах, на Яківцях, на відновлених маршрутах, до речі, на Сади-2, на Оцевум-паровоз. Паровоз, новий, вірніше, повернення комунального транспорту на цей маршрут. Яківці, Рибці і Вончинці, новий маршрут автобусу 12-го через Половки, що дає можливість пенсіонерам пільгових категорій добиратися абсолютно безкоштовно через вулицю Половка. Ви вже сказали, що особисто перевірили, як курсує транспорт містом. Про це писали і соцмережі, і ми маємо на цю тему сюжет. Давайте зараз подивимося. День міста в тролейбусі. У соцмережах стрімко поширюються десятки відео, на яких секретар міської ради Олександр Шамота контролює перші 10 нових тролейбусів. Доброго дня! Доброго дня! Зі святом, з Днем міста! Доброго дня! Як вам подарунок на День міста? Заходить до тролейбусу з депутатами міськради, купує квиток та починає спілкуватися з полтавцями, адже хоче дізнатися їх думку про нові тролейбуси. До нього починають сходитися пасажири та фотографувати. Всіх зі святом! Всім обов'язково, щоб у Полтаві все було нормально і буде нормально обов'язково. Дякую, ми вас також. Я вітаю всіх з Днем міста. Сьогодні в це свято ми робимо подарунок, ми випускаємо на лінію ті 10 нових тролейбусів, які вже в Полтаві. До кінця місяця очікуємо ще партію тролейбусів і вже до кінця року отримаємо всі 40. І таким чином місто буде вже фактично наполовину незалежно від приватного перевізника під час громадських перевезень. Наша мета – це комуналізація сфери громадських перевезень. Місто має бути основним перевізником і основним гравцем на цьому ринку, якому ніхто не зможе диктувати умови. Полтавці радіють, адже транспорту тепер буде більше. І дістатися до місця призначення буде значно легше. Та й не буде більше саботування перевезення пасажирів, адже транспорт буде комунальним. Тож тролейбуси вже курсують містом, на яких маршрутах їх вже можна побачити? Основний маршрут кільцевий, ми розуміємо, що це найбільш наповнений, але наше завдання – наступну партію обов'язково запустити на віддалені маршрути, такі як ГРЛ, особливо Росошинці. Це дуже проблемний район, це об'єднана територіальна громада, яка фактично входить в мережу і місто проводить перевезення на території Щербанівської сільської об'єднаної територіальної громади. Там живе достатньо великий мікрорайон, який працює в Полтаві. І є потреба в збільшенні кількості тролейбусного транспорту на цей маршрут, і ми будемо обов'язково туди додати маршрутів.
Ну, я передбачаю, що зараз мешканці інших мікрорайонів скажуть, що їм теж потрібен туди транспорт. Що ви їм можете гарантувати, пообіцяти? Я гарантую те, що ми наступні 4 роки будемо кожного року закупляти нові автобуси і нові тролейбуси додаткові. Наше завдання – мінімум 70% транспорту, а то і більше, повинно бути комунальним, який буде їздити за графіком, який буде зручний, який буде комфортний, який буде зручний для людей з інвалідністю, для мам з колясками, для того, щоб вони могли спокійно їздити громадським транспортом із колясками, і який буде ходити до останнього пасажира і ввечері, в тому числі, до останнього рейсу. Ви вже сказали про те, що місто отримало і 20 нових автобусів. Їх пустили саме на ті маршрути, де свого часу було, ну, скажімо так, забрано пільгове обслуговування, в тому числі транспортне. І знову ж таки у нас є матеріал на цю тему, давайте його переглянемо. Пенсіонерка Лариса Іванівна проживає на Садах 2. Майже щодня вона відвідує поліклініку. Ти далеко, тому доводиться користуватись громадським транспортом. Без пільг такі поїздки били по кишені. Тепер, коли у Полтаві з'явились нові автобуси, жінка заощаджує пенсію. Поряд з пані Ларисою теж пільговики. Когда он ходил все время по один автобус ходил по часам, нас тоже это жителей Огнівки устраивало. Теперь, когда 4 автобуса, то это просто шикарно. Це дуже добре, і спасибі міській владі, що вони піклуються за пенсіонерів. Тому що Огнівка – це район такий, що тут немає ні тролейбусів, нічого, і від нього дуже важко виїхати. За декілька хвилин і безкоштовно пані Лариса дісталась з поліклініки. Вже такий возраст, хоч не хочеш, а біологічно ти вже винужден якоби. І тому до стоматолога, другі причини. І приходилося з мікрорайону, я живу в Садах. То, звісно, не дуже було удобно, тому що одні маршрутки, а на маршрутки ви самі знаєте, що це для пенсіонера ж гроші. І тому, звісно, ми обращалися до наших депутатів, от іменно до Єлени Чирікової, щоб вона нам як-то допомогла в цьому відношенні, тому що люди дуже страдали, пенсіонери. Цього року у Полтаві з'явилось 20 нових комунальних автобусів. Тепер вони курсують проблемними маршрутами. Я заздалегідь звернулася до Шамоти Олександра Сергійовича, щоб у нас були такі направлення – ОЦВУМ, паровоз та центр Огнівка. Адже пенсіонерам це дуже важливо. Тому вже в лютому місяці цього року вже ці автобуси виїхали на маршрути. Пенсіонери, звичайно, дуже задоволені. Пільгове перевезення – один з пріоритетів міської влади, говорить секретар міської ради Олександр Шамота. А згодом у Полтаві з'являться 40 нових тролейбусів. Це означає оновлення тролейбусного парку міста та перевага комунального транспорту над приватним. Купили цього року 20 нових автобусів, і це дає можливість нам відновити ті маршрути, які були колись давно, ще колишнім міським головою Олександром Мамаєм, скасовані. Цього року ми відновили маршрут ОЦВУМ паровоз, який не ходив 4 роки, мається на увазі пільговий автобус. Ми відновили Сади 2 центр, запустили 2 автобуси. Ми відновили маршрут через Юрівку, також пільговий. Це дає можливість людям спокійно користуватися громадським транспортом. Особливо це стосується найбільш незахищених верств населення. Пенсіонерів. За словами депутатки Олени Чирікової-Зоріної, розв'язують проблему відсутності тролейбусного сполучення на Садах 2. Минулого року реконструювали вулиці Нікітченка та Огнівську. Цього року – Симона Петлюри. Це все кроки до того, аби у майбутньому на Садах 2 курсували тролейбуси. Аліна Боровик, Юлія Хаврель, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Цього року до Полтави прийде всі 40 тролейбусів. Це покриє абсолютно всі потреби міста? Чи плануєте, можливо, на наступний рік, на наступні роки також закладати це в бюджет міста? Дивіться, я хотів би сказати про те, що ми системно підходимо до вирішення питання транспорту, тому що у нас прийнята відповідна програма, відповідно проведені розрахунки того, яка кількість тролейбусів і автобусів повинна бути в місті. Ми розуміємо, що загальна кількість тролейбусів, яка нам необхідна, це приблизно 90 одиниць. Ми розуміємо також, що з тих 46-47, які зараз виходять на маршрути, частину ми змушені будемо списати, але інша частина
залишиться, тому нам ще необхідно буде десь приблизно 35-40 одиниць техніки, безпосередньо вже тролейбусів докупляти, для того, щоб відповідати плану сталої міської мобільності, який був прийнятий, який був розроблений разом з GSZ і компанією Dornier, який вивчав пасажиропотік, який вивчав оптимальні маршрути, який робив, так би мовити, схему громадського транспорту для міста. І за цією схемою нам приблизно ще потрібно буде близько 50 автобусів, якщо будемо купляти по 10-20 одиниць щороку, а це абсолютно реально, ми повністю забезпечимо місто автобусами, і віддалені маршрути, віддалені такі, як, наприклад, Івончин, Цирпці, отримують додаткові маршрути, додаткові автобуси і додаткову зручність, і можливість для пенсіонерів, для пільгових категорій їздити абсолютно безкоштовно, те, що гарантувала їм держава. Але тут треба не забувати про те, що після 25 жовтня об'єднана територіальна громада збільшиться фактично в 5 разів, до нас приєднається ще 10 сіл, а відповідно нам треба буде вирішувати це питання. Ми вже зараз прийняли рішення для себе, що ми будемо робити абсолютно такі ж рейси і автобуси пільгові до всіх сіл, до всіх селищних рад, які будуть приєднані до об'єднаної територіальної громади. Відповідно, і Пальчиківка, і Валок, і Бречківка, і Сем'янівка з Ковалівкою будуть мати сполучення з Полтавою, зручне сполучення, і головне – пільгове. Тобто люди як в тому напрямку і в зворотньому зможуть користуватися пільгами і їздити безкоштовно. Наскільки взагалі важлива транспортна незалежність Полтави? Які фактори впливають на те, аби ми дійсно могли відірватися від умов, які часто ставлять маршрутчики? Можливо, є зразкове місто в Україні, на яке ми будемо в цьому рівнятися. Можливо, ви його знаєте. Я спілкувався зі своїми колегами з інших міст. Так от, наприклад, в Житомирі фактично 90% – це комунальний транспорт. Там немає проблеми з забастовками, там зі страйками, з вимогами, з викручуванням рук влади перевізниками. Тому що є 90% комунального транспорту, які забезпечують перевезення. Так, він дотаційний, але це дотації і допомога, перш за все, людям. Забезпечення пільгового проїзду, забезпечення можливості нормально добиратися додому на роботу і з роботи на ринок або ще кудись у своїх справах. Тому я вважаю, що фактично 90% перевезень у місті мають бути комунальними. Це дає можливість убезпечити місто від страйків і будь-яких інших вимог, які висувають приватні перевізники до влади, коли їм необхідно підвищувати вартість проїзду. Я хочу привести один приклад. Наприклад, що пам'ятаєте, що вже фактично півтора роки ми не заводимо перевізники не заводять навіть розмови про збільшення вартості проїзду. Тому що вони чітко розуміють, що зараз ці 40 тролейбусів, додаткові 20 автобусів, вони дають можливість місту абсолютно спокійно, самостійно вирішувати питання з перевезенням людей. Так, з проблематичним, якщо не дай Бог, вони захочуть знову стати, але вони розуміють, що місто само зможе обійтись без приватного перевізника. Важко, але певний період ми протримаємося. Не можу не згадати тезу, ви якось уже говорили про те, що вбачаєте можливість, аби зробити комунальний транспорт повністю безкоштовним. Поки що для нашого міста це виглядає трошки як легенда, але повторіть, чи є вже якісь відповідні розрахунки, які дійсно дають реальні підстави так думати, що це можливо? Я би по-іншому сказав. От дивіться, ми зараз перекрили вулицю Симона Петлюри на ремонт, ми розширюємо для того, щоб запустити на сади тролейбус. І у нас стала проблема з пробками на Європейській, при виїзді з садів і з розсошенців. Чому це так відбулося? Тому що ми не можемо дати можливість людям якісного транспорту, якісного великогабаритного транспорту. Якщо б така можливість була, то ми б зменшили кількісний потік. Наприклад, в Німеччині зараз є проблема, і вони по всій Німеччині дуже сильно задумуються над тим, щоб зробити комунальний транспорт абсолютно безкоштовний. Це зменшить кількість автомобілів на дорогах, відповідно зменшить навантаженість на мережу, відповідно зменшить трафік, відповідно, дасть можливість людям вчасно добиратися. Тому це абсолютно не фантастична ідея. Повірте, ми до неї рано чи пізно прийдемо. Але я думаю, щоб людям пересісти із своїх автомобілів в транспорт, їм треба гарантувати новий та комфортний, новий, і зручний транспорт. Тут я вважаю, що держава повинна піти трішки далі і прибрати всі в'їзні мита для електробусів і цим стимулювати процес купівлі муніципалітетами електротранспорту. Не тільки тролейбусів, а й автобусів, які, до речі, ми одного разу привозили, але його вартість 4 рази вища, ніж дизельного автобуса. І ми розуміємо, що ми зараз
собі не можемо дозволити купляти електротранспорт, електробуси і не купляти автобуси, не забезпечувати людей транспортом. Ну, з транспортом поки що зрозуміло. Післязавтра день освітянина. Є нарікання такі, що Шамота забрав у освітян, у вчителів 700 гривень, які їм раніше давав Мамай. Навіщо ви це зробили? Шамота забрав 700, але дав 1200. Я хотів би зауважити, що всі педагоги, міські педагоги отримують премію до Дня міста. Не подачку у вигляді матеріальної допомоги, про яку вони просили слізно на колінах міського голови, дайте, будь ласка, а премію до Дня вчителя, з якої заплатять і податки, і отримують її як премію. Я, окрім того, хотів би сказати, що абсолютно всі вчителі зараз отримують надбавку 20%. При міському голові Олександру Мамаї це було 5%. Ми це обіцяли. І ми підняли її до 20% надбавку за напруженість і складність роботи вчителя. Тому, якщо порахувати, що кожного місяця надбавка на 15% більша, премія до Дня вчителя 1200 замість 700 гривень. І в кінці року, минулого року, і цього року всі вчителі отримують премії до новорічних свят, це було приблизно 1500 в залежності від категорії, то в сумі це виходить набагато більше, ніж колись давав Мамай. І ще одне професійне свято на цьому тижні святкують бібліотекарі. Наскільки я знаю, у них теж є непогані новини із зарплатами. Як взагалі у нас ситуація зараз в бібліотечній сфері? Бібліотечна сфера взагалі наша гордість. Ми за останні 2 роки змогли провести не тільки ремонти, а й переобладнати бібліотеки, змінити підхід до бібліотек як таких. Зробили все для того, щоб зробити не просто бібліотеку, а таким собі хабом, в який люди можуть приїздити, збиратися, проводити тренінги, займатися коворкінгом, тому що там стоять комп'ютери, там є доступ до інтернету, і абсолютно кожен бажаючий може прийти і скористуватися цією послугою. Окрім того, там дуже часто проходять презентації книг, авторів, виставки і дещо інше. Тобто ми розширили поняття бібліотеки і зробили їх такими собі майданчиками для спілкування. Наприклад, на Половках це волонтери, які плетуть сітки, роблять маски, в інших місцях там збираються художні колективи, на Подолі, на Ломаному там збираються і навчають дітей. І це дуже важливо, тому що ми розширюємо поняття бібліотек і робимо їх зручніше, більш, так би мовити, цікавими для людей. Незабаром у Полтаві з'явиться пам'ятник Петлюрі. Місто довго йшло до цього, і я знаю, ви особисто лобіювали його встановлення. Чим викликана прихильність до цього діяча і наскільки цей пам'ятний знак взагалі актуальний для Полтави? Ну, Семен Петлюра дуже знакова людина для Полтави. По-перше, він родом з Полтави, він навчався в Полтаві, він був дуже знаковою людиною на початку ХХ століття, яка, так би мовити, турувала шлях і закладала підвали майбутньої незалежності, яку ми отримали в 91-му році. І це для нас принципове рішення. Ми підтримали його на комісії з найменування, перейменування. Ми підтримали, коли визначали місце розташування цього пам'ятнику. І те, з якою швидкістю при нас пішов процес, тобто прийняття рішення щодо місця розташування, виділення земельної ділянки, потім губернатор, на щастя, підписав указ розпорядження про створення комісії щодо визначення і проведення конкурсу пам'ятнику на встановлення пам'ятнику Семену, на виготовлення пам'ятнику Семену Петлюрі. І я думаю, що після проведення конкурсу в найкоротші терміни ми зможемо отримати цей пам'ятник. Чи не виникало суперечностей із його встановленням? Ну, звісно, були певні суперечності. У нас ідеологічно ми розуміємо, що він наш, так би мовити, по духу, людина, яка боролася за соціальну справедливість. І це важливо, важливо підтримувати це, тим більше, що він визначний діяч Української Народної Республіки. Я не можу не запитати про те, що зараз хвилює всю країну. Ну, от Полтава думала, що нас це омине, але на наше нещастя ми маємо зараз такий сплеск захворюваності на ковід. Ну, у Полтаві просто таки не бувало зростання інфікованих. Чому, на ваш погляд, так сталося? Ну, по-перше, ми чітко розуміємо, що передвиборчі технології, які тягнули в серпні-вересні людей на концерти, вони дали можливість розповсюдження, швидкого розповсюдження коронавірусної інфекції. Ми чітко розуміємо, що у нас різко збільшилась кількість захворюваності, але наші лікарні готові до цього. Я хотів би звернутися до абсолютно всіх мешканців, попросити їх мінімально допомагати і
запобігати розповсюдженню хвороби, носити маски у транспорті, носити маски у громадських місцях, обов'язково дезінфікувати руки, обов'язково не вести дитину до дитячого садочка або до школи, якщо вона має ознаки застуди, і таким чином убезпечувати від розповсюдження цієї хвороби. Ну і найголовніше, я хотів би сказати, дуже багато запитань щодо того, чи будуть закриватися заклади фізичної культури, торгові центри. Я вважаю, що перед тим, як говорити про закриття, а я категоричний противник того, щоб закривати зараз, ми розуміємо, що людям треба заробляти гроші. Якщо держава хоче щось закривати, то вона має забезпечити матеріальну допомогу і підприємцям, соціально незахищеним верствам населення і дати їм можливість, дати їм джерело для існування і лише після цього говорити про закриття або припинення роботи підприємців. Я впевнений в тому, що ми зможемо посилити разом з підприємцями заходи безпеки, але я категоричний противник того, щоб закривати зараз бізнес, який і так животіє, тим більше ми бачимо по бюджету, що це ніяк позитивно не впливає на доходи міського бюджету. А доходи міського бюджету формують працівники, які працюють, сплачують ПДФО, які підприємства, які платять за землю, і це результат того, що, так би мовити, країна ввійшла в карантин достатньо неправильно. Які кроки треба зробити, аби місто не пішло в таку глибоку самоізоляцію, в якій нам довелося провести вже якийсь час? Ну, перш за все, кожен на своєму місці повинен чітко розуміти, від нього залежить розповсюдження хвороби. Носіння маски в громадських місцях, носіння маски в транспорті, відсутність контактів з хворими, знаходження вдома, якщо він захворів. Це елементарні прості речі, миття рук, дезінфекція рук. І тоді нам вдасться зупинити цю хворобу. Ми з вами змогли це зробити шляхом того, що ми взяли себе волю в кулак, змогли зібратися і дотримуватись правил безпеки. Потім, звісно, влітку ми трохи розслабились, і це зіграло з нами злий жарт. Як ви зараз оцінюєте самосвідомість полтавців і чи нарікають вони так, як це було раніше, наприклад, на те, що транспорт може перевозити рівно таку кількість пасажирів, скільки є сидячих місць? Ну, я розумію всі незручності, які викликає постанова Кабінету міністрів, яка вимагає від нас возити обмежену кількість людей у транспорті. Ми змушені це робити, але полтавці з розумінням до цього ставляться. Я хотів би попросити пільгову категорію. Ми пішли на кроки, ми повернули можливість їздити громадським транспортом будь-який час доби, але прохання за відсутності сильної потреби дати можливість зранку і ввечері людям, які їдуть на роботу і з роботи добираються, дати можливість спокійно доїхати на роботу, аби не створювати натовпів на зупинках громадського транспорту і не займати місця для тих, хто їде на роботу і платить податки, з яких потім платяться пенсії. І на сам кінець менше місяця залишається до виборів. Я знаю, що ви декого зі своїх опонентів викликали на дебати. Чим закінчилася ця історія? На жаль, кишка тонка. Так я можу сказати про Олександра Мамая. Я публічно викликав його на дебати. Є 2 роки керування містом. Є 8 років Олександра Мамая, який він керував містом. Нам є про що поговорити, нам є про що дискутувати. Що зроблено ним, що зроблено мною за 2 роки, чому він не зробив цього за 8 років і чому ми встигли і змогли це зробити за 2 роки. Я хотів би перевести приклад. Ми зараз їдемо з вами в новому тролейбусі, який їде до Полтави возити полтавця. Ми змогли це зробити за 2 роки. Чому, що заважало йому зробити це 8 років поспіль, маючи 5 років абсолютну більшість у Полтавській міській раді. Тому виклик дійсний, я готовий в ефірі центрального або на будь-якій іншому майданчику дискутувати щодо того, що ви, Олександр Федорович, зробили, що я зробив за 2 роки. Я вам дякую за розмову в такому екстремальному форматі. А я нагадаю, це був головний етер з Олександром Шамотою. І ми говорили про найважливіше, що відбулося у Полтаві. Дивіться нас, і ви не пропустите нічого по-справжньому важливого. І все буде Полтава.